Час новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. Мова переважно про місцеві події. І зараз коротко про головне у випуску. Шості роковини трагедії. На алеї героїв у Дніпрі поіменно згадали загиблих у збитому на Луганщині літаку Іл-76. Злива у п'ятницю, а наслідки ліквідувати ще довго. Чи спроможне Дніпро протистояти наднормовим опадам? Онлайн, заочно чи дистанційно? 15 червня в Україні пройшов перший пробний іспит зовнішнього незалежного оцінювання 2020. І далі про це та інше докладно. Шості роковини трагедії. Пам'ять про загиблих українських військових у збитому літаку Іл-76 вшанували на алеї героїв у Дніпрі. Віддати шану воїнам прийшли побратими, родини загиблих, дніпряни та жителі області. Бійців згадали поіменно, священники відправили панахиду, а містяни, що прийшли на поминальний захід, заспівали державний гімн. Я нагадаю, 14 червня 2014 року поблизу Луганського аеропорту із переносного зенітно-ракетного комплексу бойовики уразили літак Іл-76. Він загорівся та впав. На борту були 40 військових і 9 членів екіпажу. У катастрофі ніхто не вижив, а винні не покарані досі. Дев'ятий канал висловлює співчуття родинам і друзям загиблих. Святий Боже, святий Крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Я прийшов підтримати родини загиблих, і також зустрітися з хлопцями, з якими служив. Це дуже тяжко. Хоча перший встиг сісти, другий збили, третій уйшов назад сюди, на наше Дніпровське литовище. Один з них з нашого району, города Олексій. Це були перші похорони в районі. Коли сказали, що будуть похорон, то з'їхались люди самі. Всі, ніхто нікого не кликав, з'їхалось, я не знаю, ну, було більше 500 людей, це, мабуть, до 1000 було людей. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. І до інших тем. Спеціальні звання присвоїли випускникам вищих навчальних закладів ДСНС України. Церемонія відбулася на території 19-ї державної пожежно-рятувальної частини Дніпра. Тоді ж лави пожежних поповнила Карина Хачатурян. Вона отримала своє перше офіцерське звання і тепер призначена на посаду начальниці караулу пожежно-рятувальної частини. До слова, дівчина продовжила династію. Її мати – підполковник цивільної служби ДСНС Дніпропетровщини. А рятувальників Дніпровської оперативної зони відзначили нагородами за успішну ліквідацію лісової пожежі у Чорнобилі. Сьогодні здійснилася моя мрія. Мене призначили начальником караулу. Я до цього дуже довго йшла, мріяла про це. Я буду приймати безпосередню участь у рятуванні людського життя. Сьогодні Дніпропетровський гарнізон пожежно-рятувальної служби поповнився 21 співробітником, уже лейтенантом служби цивільного захисту. Я бажаю їм бути плідними працівниками нашої служби і достойно нести честь рятувальника Дніпропетровського гарнізону пожежно-рятувальної служби. Пробне ЗНО 2020 вдома. Про те, що йти на пункти проведення не потрібно, абітурієнти дізналися пізно ввечері 12 червня. Тоді Кабмін змінив своє попереднє рішення і розіслав повідомлення. Фактично проводити пробне ЗНО у закладах освіти заборонили. Зволікали до останнього, бо мали надію, що епідситуація в країні покращиться. Цього не сталося, тож не сталося і іспитів офлайн. Що з цього приводу думають майбутні абітурієнти? Кирило Бережний спілкувався із двома випускниками. Дивіться далі.
218 тисяч учасників пробного ЗНО з української мови та літератури 15 червня вже мали сісти за парти і всерйоз ознайомитися з алгоритмом процедури тестування. Назар Шуліка закінчив ліцей інформаційних технологій. Здавати планує німецьку мову, математику та українську. Вступатиме або в німецький виш, або ж, якщо кордони через карантин не відкриють, у ДНУ – на факультет прикладної математики. До іспитів готувався, але зараз турбують саме питання організації. Тому пробне ЗНО вдома Назару не зарадить. Є сенс оцінити свої знання на даний момент, але не більше цього. Цьому немає особого сенсу. Але все ж таки хвилююсь щодо проходження офлайн ЗНО, оскільки я прийду і буду не готовий к тому, що там буде відбуватися. Як потрібно все заповняти, куди приходити. Домашнє онлайн-тестування Георгію довелося складати на роботі у батьків. Якийсь час тому в районі вирізали кабель, тож інтернету немає. До останнього був готовий прийти і написати пробне ЗНО. Не склалося. Для вступу у медичний виш Вінниці чи Тернополя планує здавати українську, англійську мову, математику і біологію. Чим домашній варіант пробного відрізняється від онлайн-тестувань, не розуміє. В чому сенс взагалі? Я можу тупо взяти і відкрити силочку, там, де стоїть наголос у слові випадок. Типу, випадок, наголос. І просто беру, типу, і дивлюсь. Ну, типу, в чому сенс? І я впевнений, що половина людей взагалі так і робить. Не розумію, для чого, тому що, ну, пробне ЗНО – це просто перевірити себе. Але от, наприклад, там, вчора мій однокласник сказав, я там половину посписую, покажу мамі, що ось у мене нормальний результат, щоб вона там на мене не сварила. Ну, коротше. Зовсім інше, немає оцього психологічного тиску, який буде на ЗНО, я впевнений, і тому підготуватись до нього немає змоги. Взяти участь у пробному тестуванні можна було і офлайн. Прийти в пункт, взяти завдання, виконати вдома і принести на перевірку. А в онлайн-учасників уже в першу годину від початку виникли технічні проблеми. Сайт не витримав. Сайт не працював. Я одночасно намагався зайти із телефона, із компа. Воно грузить сайт спочатку, там, я не знаю, хвилин 5, потім ти клікаєш, типу, там, увійти до особистого кабінету, потім воно ще грузить, там, 10 хвилин і так далі. Хвилин 30 я намагався на нього зайти, і все ж таки воно все завантажило. Поки воно все грузилося, люди, у яких вже вийшло, вони скинули мені скріни просто цього завдання. Тому що дистанційне і заочне трансформувалося в онлайн через СМІ і через деяких осіб. Онлайн – це дійсно одночасно і всі разом. Заочне і дистанційне – це певний інтервал часу, коли хочеш, тоді і проходиш. Ми розраховували на ось цей дистанційний або заочний формат. Тобто зошити завантажуються об 11:00. І до 19 червня, до 18 години учасники можуть його проходити. Чи взагалі відбудеться ЗНО-2020, точної відповіді ніхто не знає. Інтернетом уже ширяться чутки і щодо повного скасування з перенесенням на наступний рік. І щодо часткового. Для тих, хто не збирається йти за вищою освітою саме цього року. Директорка регіонального центру оцінки якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова коментувати чутки не наважується. Єдине, каже, пункти ЗНО були готові до пробного, готові й до основного. Приймаються відповідно до зовнішньої ситуації Кабінетом міністрів України і головним лікарем. З нами не радяться і інформація щодо заборони пробного в закладах освіти нам дійшла вночі, так само в п'ятницю, коли всі пункти вже були готові. Але ми готові до проведення ЗНО з 25 червня. Участь у пробному тестуванні, залежно від регіону, коштувала від 138 до 150 гривень за один тест. Гроші, за дорученням президента, обіцяють повернути. Кирило Бережний, Олександр Наумов, новини 9 каналу. Там застрягають машини екстрених служб, а взимку небезпечно і ходити. На бездоріжжя нарікають мешканці провулків 2-го Ізюмського та Громадського. 5 років поспіль вони звертаються до чиновників і депутатів міської ради. Відповідь одна – кошти на дорогу не закладені. Дев'ятий канал більше 2 тижнів чекав на відповідь міського департаменту благоустрою. Зрештою, ми її отримали. Що почули – далі в сюжеті. Дніпро – 2-й Ізюмський провулок. Він веде у приватний сектор. Його мешканці – переважно літні люди, колишні працівники заводу «Південмаш». Згори провулка – бруківка, трохи нижче – бездоріжжя. І перил для безпечного сходу немає. Місцеві розповідають, під час дощу провулок перетворюється на болото. Коли
Іде дожди, грязь з отудова, все льється от буквально от сюди. Ну попало от сюди от. Хорошо. Да, замулило. Просили, дзвонили, обращались, сказали, в 2020 году мы вам почистим. Ну а так люди чистят сами. Служба не доезжает практически, да. Потому что как начнут заказывать себе что-нибудь, закажешь привезти. А, это в балку? Да вы что, ни за что. Ко мне приезжали последний раз, скорая вызывала, жене плохо было. Это. Он там наверху остановился, спускается здесь вниз, мы пошли с ним. Потому что, говорит, я боюсь машину гробить. Тут протекают источники. Зимой, когда зима приходит, здесь снег, все. И вот начиная с этого места, вот так вот, до самого вот низа, где шлюзы, лед сплошной. Ходить практически зимой здесь нельзя. Нет, можно спускаться на чем? Как? На чому там можна спускатися? На колесі можна спускатися, можна літати. Інша проблема – вода, що її беруть з криниці. Заражені. У нас питні, сказали, категорично не можна її употребляти. Нам пообіцяли, будуть возити на гору, привозити воду в цьому баках, і будемо відрами підніматися, і набирати води і спускатися. Ну, це літом можна там сходити, весною, осінь, а зимою. Тут не знаю, за що ухватитися, коли літиш головою вниз. А тут ще й з відрами, я взагалі не знала, як це буде. Подібна ситуація з дорогою і на сусідньому провулку – громадському. Її обіцяли зробити після того, як місцеві самі замінили водопровід, адже були вже гнилі труби. Не дочекалися, тож зібрали гроші і привезли бетон. Скільки живемо, ніхто ніколи не грає. Самі тут кусками бетоніруємо, вона розсипається. Труби самі лежили, газ самі лежили. Що самі лежили? Другі депутати, я сам теж в комунальному господарстві роблю так. І срез асфальтний ложать, і все. Якось це ж по-людськи роблять, все. Там і в кайдаках старих, і ну, багато міст. А тут, вважай, центр міста, а таке, як хуже, ніж в якомусь селі. Протягом 5 років мешканці обох провулків звертаються до міської влади, чиновників, депутатів. У відповідь мають лише відписки. От. Сьогоднішній 20-й год обращення. Зазначена ділянка не включена до плану ремонту дорожнього покриття на 20-й рік. Нам обіцяли в 16-му році включити нас, щоб виділили гроші. Ну так воно і пройшло. І ходили, і к Філатову ходили. Нічого не допомагає. Депутат даного округу Юрій Акуленко розповідає, коштів з депутатського фонду на такий обсяг робіт не вистачає, а його постійні звернення за підтримкою до департаменту благоустрою ігнорують. Пан Юрій припускає, це саме через його нелояльність до місцевої влади так відбувається. Спрашиваю про те, якщо ці вулиці, я їх перечисляю, там достатньо багато, в перечні тих, на яких планується ремонт в цьому році, на які виділено в початку року було 200 мільйонів і проведений тендер. Ну и по моей информации туда еще и добавляются средства. Также я знаю, что он, этот список этих улиц, если он и есть, то он динамический. То есть он может изменяться в зависимости, судя по всему, от глубины поклона, который ты должен сделать для того, чтобы эту улицу включили в ремонт. Директор міського департаменту благоустрою Михайло Лисенко має контраргумент. Нібито саме за ініціативи пана Акуленка протягом 4 років депутатам виділяли по 2 мільйони гривень на ремонт внутрішньоквартальних доріг. До того ж, 2 роки тому депутат брав участь у програмі «Наш двір», на яку виділили 25 мільйонів. Для того, щоб вони привели в порядок всі внутрішньоквартальні дороги. 25 мільйонів гривень – це багато. Тим більше, ну, це серйозна сума. Они для этого не сделали ничего. Где-то люди, например, отсыпают дороги срезом, укатывают их, и этого действительно хватает на 2-3 года, там, на 4 года, в зависимости от качества, от температурных последствий, условий, прошу прощения. То есть прежде всего это задача депутата. Ну, если депутат свой округ профукал, значит, мы тогда обратим на него отдельное личное внимание. И в частности, на те улицы, про которые вы сказали. Пани чубляться, в холопів чуби тріщать. Мешканці провулків холопами з приказки себе не вважають. Але саме вони стали заручниками внутрішніх конфліктів між обранцями. 9 канал слідкує за розвитком подій та виконанням владних обіцянок. Георгій Марков, Олександр Наумов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
І до справ мирних, які менше із тим, є постійним полем бою для мешканців Дніпра. Розтрощені автівки, змитий асфальт, поламані дерева. І це лише один дощ, правда, потужний. Ввечері 12 червня дніпряни додому швидше пливли, ніж їхали. Але це тільки ті, кому пощастило робочий день завершити вчасно. Були й такі, хто потім усю ніч рятував свій бізнес від підтоплень. Чому ливнівки не впоралися і чи дійсно дощу впало несподівано багато, матеріали збирала Оля Василець. Злива, що наробила галасу і в прямому, і в переносному сенсі, почалася 12 червня. Станом на 20-ту годину п'ятниці на лінію 101 надійшло близько 200 повідомлень про наслідки негоди. Традиційна відповідь міських чиновників – кількість опадів перевищила норму. Так і Михайло Лисенко написав на своїй сторінці у Фейсбук. За 15 хвилин випала півторамісячна норма опадів. І до таких опадів не готувалися багато де у місті, у тому числі на вулиці Короленка, де триває реконструкція. Минут, мабуть, 15. Та заливало добре, щоб ливень був дуже великий, сильний. Тобто по ступінькам, як водопад, йшла вода, стікала. У швейній майстерні, яка на цокольному поверсі, після дощу на коментарі часу не мали. Встигали тільки черпати воду. Ось так от реконструкція набережної хороша. На вулиці Миколи Гнатюка потік води змив асфальт. Місцеві кажуть, не здивовані, бо так після кожного дощу, а не тільки понаднормового. Дірки на дорозі латають своїми силами. Да, я йшла якраз цей дощ, отак от води були вище коліна і переходила дорогу чуть вище. Так стала такий горбик, думаю, стану, а він гуляє асфальт. Отак от піднімала асфальт. Там, починаючи зверху, забитий, зумисно забитий люк каналізаційний. І крім того, що з усіх доріг, і в тому числі Загаріна, тут як лійка сходяться дороги, і ще з того каналізаційного люка, я так вважаю, я не знаю розгалуження його, яке він забезпечує, але з піврайону цього стікає прямо на цю вулицю. У центрі міста біля театру Шевченка ливнівки замість приймати воду поросли бур'янами, а бур'яни закидані сміттям. Городські власті – це не наша територія. Через сильний вітер падали дерева – 57 тільки за перші години негоди. Наступного дня у КП «Міськзеленбуд» нарахували 130. Найбільше дісталося автівкам. На дві «Шкоди» тополь упав, раз, потім на «Трео» большой упало. Сьогодні ми тільки теж витягнули «Хюндая» з дерева. І мусоровоз наш комунальний придавило. У службі порятунку повідомляють про 18 пошкоджених машин. У таких випадках можна і потрібно викликати поліцію. Якщо має намір відшкодувати ці збитки власник транспортного засобу, то, звичайно, цей факт треба зафіксувати. Викликаєте 102 і патрульні приїдуть вже на місці, будуть розбиратися, фіксувати цю подію, фіксувати факти, чи дорожньо-транспортні пригоди, чи факт пошкодження майна. Але як скоро відшкодують гроші, невідомо. Зрозуміло тільки те, що крайнього шукатимуть довго. Якщо воно в нас би на балансі стояло дерево, то ми б розміщали. Так як ці дерева у нас не на балансі, ми не можемо. Дерева можуть стояти на балансі району, також больниць, школи, всі учреждення. Учреждення, ну і в місті теж на балансі ніхто дерева не стоїть. В обласному гідрометцентрі кажуть, опадів і справді було багато, але вони цілком звичні для цієї пори року. Для Дніпра, для цієї пори року влітку це не є якимось виключним явищем, тому що конвективні явища, вони дуже, скажімо, нерівномірні по території. Є розподіл їх, сильні зливи, і град, і шквали, які частині міста, вони могли бути більшими, якісь, скажімо, слабшими ці явища. Але в будь-якому випадку вони для цієї пори року не є якимось виключним. Але є і несподівано приємні знахідки. На перетині вулиць Січових Стрільців та Старокозацької вода розмила ґрунт, а під ним – історія міста. Видно тротуар початку ХХ століття. Замість бордюра використали червону цеглу.
а сама доріжка зроблена з колотого граніту. Синоптики просять не розслаблятися у найближчі кілька днів. Дощі з грозами та сильним вітром. Оля Василець, Дмитро Большак та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Солідол на дитячому майданчику на подвір'ї однієї із багатоповерхівок на проспекті Богдана Хмельницького. Абсолютно всі гойдалки та каруселі перемазані хімічною речовиною. Місцеві пояснюють, це справа рук їхнього сусіда. Він не тільки забруднив дитячий майданчик, а ще й переламав навкруги всі лавки. Так, вочевидь, чоловік намагається боротися із шумом під вікнами. Утром я просипаюсь, мій дитина хотів просто погуляти. Виходить отакий слой от цієї штуки, непонятно, що це таке, намазано тут на качелі. Це вже сусідка просто убрала. У нас чоловік на третьому поверсі живе, вікно сюди, він натошник. Це не перший раз він робить пакості. Я дивлюся, переломані всі лавочки, говорю, що случилося? Говорить, у нас тут сусід з'явився от з цього дому. Говорить, він б'є все і всіх. Правоохоронці зацікавилися публікаціями про спотворений дитячий майданчик. Інформацію внесли до журналу єдиного обліку Дніпровського відділу поліції. Наразі проводять перевірку. В ході перевірки поліцейські будуть встановлювати особу, причетну до пошкодження дитячого майданчика. Після збору всієї інформації буде надаватися правова оцінка діям особи, яка це вчинила. Третя неділя червня – День медичного працівника. Свято встановили в Україні, цитую, на підтримку ініціативи працівників установ і закладів охорони здоров'я. Згідно із указом президента України від 3 червня 1994 року. Команда Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова святкувати починає вже зараз. Але мова не про урочисті збори чи застілля. У закладі є свої традиції, одна з яких – велопробіг. Про це розповів заступник головного лікаря Олександр Толубаєв у програмі «Пані та панове» на 9 каналі. Вона вийде в ефір ближче до професійного свята. А зараз фрагмент саме про спортивні заходи, які влаштовують медики. Зараз наближається День медичного працівника, і у нас є традиційний велопробіг, спортивні заходи, які проводять молоді лікарі, на чолі з головним лікарем. І завтра, 16 червня, ми, власне, в такий наш традиційний велопробіг від лікарні Мечникова на Монастирський остров влаштовуємо. Будуть спортивні заходи, футбол, волейбол, водні види спорту. Це все необхідно, це є певний тімбілдинг. Це є залучення до здорового образу життя. Це не пусті слова. Тобто у нас дуже багато лікарів, власне, бігають зранку або ввечері, слідкують за своєю масою тіла, їздять на роботу на велосипеді. Ну, за цим дуже класно спостерігати, коли вони не йдуть на курілку після роботи, а коли вони після роботи перевдягся в шорти, сів на ровер і поїхав додому. І, до речі, про велосипеди. Із ним у нашому місті непросто. 11 червня на перехресті вулиць Виборської і Нестерова у Дніпрі сталося ДТП за участі легковика і велосипедиста. На місце прибула бригада швидкої допомоги, однак велосипедиста врятувати не вдалося. Загиблому було близько 55 років. 13 червня більше 20 велосипедистів Дніпра приїхали на місце трагедії із квітами. Прив'язали букети до електроопори на розі та поклали її до підніжжя. Таким чином вшанували пам'ять загиблого. Далі колоною проїхали до будівлі міської ради Дніпра, де зробили декілька кіл під дзеленчання велосипедних дзвінків. Таким чином вкотре намагаються привернути увагу влади і громадськості до проблеми. У місті відсутня інфраструктура, яка врахувала б усіх учасників руху. Велосипедисти продовжують бути невидимками. Днями представники Асоціації велосипедистів Дніпра сформують звернення до міського голови, в якому викладуть свої пропозиції. Наразі, кажуть, у Дніпрі нічого не робиться для врахування потреб велосипедистів. Причину вбачають у відсутності політичної волі. Нас сюди привела сумна новина, бо 11 червня десь ввечері на цьому перехресті автомобіль збив велосипедиста. Як його
не питалися реанімувати лікарі, але він тут, на цьому місці, і помер. Я подивився світлини ці, добре обладнаний велосипед, багажник, світло, там сумочка, там шлем, каска на ньому була. Да, відповідальний велосипедист і така прикра. Бути любий з нас. Ми катаємося вулицями міста, яке незручне, не пристосоване для руху велосипедистів. Якщо дружини там, чоловіків, які управляють містом, областю, якщо вони бігають, ставлять легкоатлетичні арени. Якщо вони їздять на велосипедах, будують велодоріжки. У нас тільки так. 4 роки тому міськрада прийняла програму розвитку велоінфраструктури міста 16 до 20 року. За цей період, що зроблено в місті? Ось тільки. Зараз ми підготуємо звернення з приводу відсутності позначень на велодоріжці, яка є на новому мості. Звернення з запитанням, що зробилось по програмі розвитку велоінфраструктури на 2016-2020 роки, і які підсумки, і які плани у міської влади надалі. І щодо смертельного ДТП, ми чекаємо, коли будуть з'ясовані подробиці, і відповідно від цього ми тут теж будемо звертатися до міської влади. І на цьому матеріали випуску вичерпані. На продовження послухайте про погоду. Далі буде актуальне інтерв'ю. Співрозмовник Аліни Елєфтєрової, політолог Владислав Романов. Наближаються місцеві вибори, повітря розігрівається, тож варто озброїтися принаймні інформаційно. Я дякую за увагу, залишайтеся на 9 каналі. До побачення.